На вотомет у центрі міста. Вранці четверга до поліції надійшов анонімний дзвінок. Незнайомець повідомив, в одному з дворів на вулиці Гоголя стоїть автівка, а в ній – гранатомет. До місця події негайно виїхали оперативники. Операція підтвердилася. У салоні припаркованої дачі вибухотехніки дійсно знайшли гранатомет і дві гранати. Власника легковика затримали. Нині він дає свідчення правоохоронцям. Он поясняет, что это не его предметы, и к автомобилю на протяжении нескольких дней он даже не подходил. Вся эта информация будет проверена в рамках расследования уголовного производства, которое будет открыто уже сегодня.